Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 6 липня, середа, це 860-й день анексії Криму. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв зустрівся із президентом Польщі Анджеєм Дудою. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Шубаров. Візит лідерів кримсько-татарського народу в Варшаву триватиме кілька днів. Джемілєв планує також взяти участь у саміті НАТО, який відбудеться 8 та 9 липня. Наполегливо закликаємо Росію покласти край агресії проти України. Парламентська асамблея ОБСЄ на сесії у Тбілісі ухвалила резолюцію, що засуджує анексію українського Криму. У документі йдеться про наростання репресій, насильства і дискримінації щодо кримських татар і етнічних українців, зокрема вбивство, тортури і зникнення. У резолюції засуджуються переслідування за релігію, зникнення української та кримсько-татарської преси, неможливість проведення мирних зібрань. Російська делегація не брала участь в обговореннях резолюції, вийшовши з зали засідання з питань Криму, Абхазії і Південної Осетії, назвавши їх антиросійськими. Український політолог Олексій Гарань назвав ухвалення резолюції важливим кроком захисту українських інтересів і кримських татар у Криму. Конечно же, российское руководство может это просто игнорировать. Оно может забалтывать, оно может пропагандистски, опять же, вешать лапшу своим собственным гражданам, вешать лапшу через Russia Today на Европу. Но такие резолюции, они создают необходимый фон для политического и экономического давления на Россию, в том числе и для продолжения санкций. Проросійські кримські татари просять Держраду окупованого Криму заборонити Меджліс. З такою заявою виступив заступник голови регіональної громадської організації Крим-Бірліги Енвер Кантемір Умеров. На його думку, Меджліс кримсько-татарського народу не має права представляти інтереси кримських татар окупованого півострова. Ми тепер повинні отримати общую поддержку. То есть мы вместе, все сообщество Крыма, вместе с депутатами Государственного Совета должны оказать, выразить свое мнение в поддержку того решения суда, которое было принято по запрете деятельности Меджлиса и объявлению его экстремистской организации и о запрете деятельности на территории Российской Федерации. Сегодня это очень важный шаг. Это шаг, который поставит на другой уровень отношения в обществе и привлечет внимание международной общественности к тому, что эту организацию не стоит поддерживать ни на Украине, ни в каких-то других международных организациях с тем, чтобы они продолжали свою деятельность под флагом якобы национального освобождения своего народа в России. Кримсько-татарський політв'язень Алі Асанов святкує 31-й день народження у Сімферопольському СІЗО. Торік, 15 квітня, його заарештували по так званій справі 26 лютого. Згодом, після його ув'язнення, у Асанова народилася 4-та дитина. Ця обставина не переконала кримських суддів пом'якшити запобіжний захід. Раніше стало відомо, що Алі Асанова схиляють до брехливих свідчень проти заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза. Він об'яснив, що він був там, участвовал в этом митинге, получается. Его там ударили бутылкой, он хотел дать сдачи, когда кордон милиции они отошли. Именно этому человеку, говорит, я это признаю, но я его даже не смог ударить, говорит. Вот сидит до сих пор, просит от него, что он туда сказал, чтобы он туда поехал за деньги, творить беспорядки, одним словом. И вот определенные люди это организовали. А он категорически отказывается, потому что это все неправда. Вже рік, як мій чоловік сидить у в'язниці. Не дивлячись на те, що у нас було 3 дітей, а я була ще й вагітна, його посадили. Дуже важко, але я беру дітей на суди, щоб він їх хоч якось бачив, а вони його. Перший раз він молодшого сина побачив, коли йому було 3 місяці, в коридорі, на 2 хвилини. На судах він дивиться на дітей і плаче, а вони на нього і теж плачуть. Останній раз донька схопилася за грати і запитала у нього: «Тату, мені відкрити, щоб ти вийшов?» Немає побачень. Діти щодня запитують про батька, плачуть. Коли тато повернеться? Як їм пояснити, коли він повернеться? Я не розумію, чому там тримають мого чоловіка. Який гріх він скоїв? Я не розумію. Він нічого не зробив. Baba
Торік у Росії 119 осіб звинуватили в екстремізмі за пости і репости у соціальній мережі ВКонтакті. Такі дані надав центр «Сова», що відстежує застосування антиекстремістського законодавства в Росії. За пост у Фейсбук до відповідальності притягнули 1 людину, а за активність в «Однокласниках» – 3. Цьогоріч, 1 липня, проти мешканця Севастополя запровадили кримінальну справу про екстремізм за пост у ВКонтакті. 4 липня суд міста Пермь оштрафував мешканця за статтею про реабілітацію нацизму, за думку висловлену на особистій сторінці. Керченський міст будують російські студенти. 6 профільних вишів Росії сформували студентські загони для участі у будівництві мосту від Криму до Краснодару. На будівельному майданчику працюють 67 студентів, які живуть в селищі будівельників в районі Тамані. Ще 20 волонтерів працюють на будівництві автомобільного підходу до мосту з боку Краснодарського краю. Студенти працюватимуть до вересня. Керченський міст страждає на хронічну нестачу фінансування і постійне збільшення кошторису робіт. На етапі проєктування його хотіли побудувати за 24 мільярди рублів. Зараз вартість збільшилася до понад 250 мільярдів рублів. Отряды – это замечательное время проверки своих сил, знаний, дружбы, новых контактов и таких новых интересных проектов. Я уверен, что у сегодняшних стройотрядовцев останутся прекрасные впечатления в этом строительном сезоне. Конечно, хотел научиться и перенять весь этот опыт, который владеют мастера и прорабы. То есть самому увидеть, как создается опора, как забиваются сваи. Мы все это в университете проходим, конечно, в теории, а на практике это совсем другое дело. Дитячі майданчики у Севастополі розташовані за кілька метрів від жвавого транспортного руху. Містяни нарікають на те, що біля будинків їздять не лише легкові, а й великогабаритні машини. Пил летить у вікна. Це сталося через поганий стан дороги на Античному проспекті у Севастополі. У відповідь на скарги севастопольців і прохання заасфальтувати основні дороги, окупаційна міська влада відповіла – ремонт найближчим часом не передбачений, немає грошей. А там, где сейчас располагается наша детская площадка, можете показать, там было запланировано просто площадка для мусора. Вот. Поэтому хоздвор. Поэтому там не отгорожена территория совершенно от пустыря. На пустыре бегают собаки, крысы. И все это рядом с детской площадкой. И здесь же с детской площадкой идет поток транспорта, потому что ему идти некуда. Была ситуация, что на проезжей части из подъезда вышел ребенок, и в тот момент проезжал автомобиль, скорость может 60, может 40 км в час, потому что гоняют здесь очень сильно, и непосредственно он практически попал под колеса автомобиля. Проезжает транспорт большегрузный, транспорт, который везет стройматериалы на строящийся туда рядышком микрорайон. Поэтому нас эта проблема очень беспокоит. Почему через наш двор позволено ездить транспорт? Севастопольські екскурсоводи отримують нагрудні знаки про профпридатність. Гідам в начебто добровільному порядку пропонують проходити спеціальні курси, аби відповідати нормам російського законодавства. Після курсів можна працювати лише рік, потім знову необхідно підтвердити свої знання. Цього року заявки на отримання таких свідоцтв подали 226 людей. Экскурсовод еще с 1974 года, и поэтому в наше время при Советском Союзе у нас была обязательно переподготовка ежегодная. Нам постоянно доводили до сведения новые данные о населении, об изменениях в стране, о политической различной структуре. А сейчас так это вообще необходимо. Процедура аккредитации, она подтверждает, что все-таки ты готов для встречи с людьми и для того, чтобы им рассказать правильно, преподнести историю города и политику наших государств. В Росії рейтинг правлячої партії «Єдиної Росії» досягнув річного мінімуму. За даними опитування Левада-центру, за провладну партію готові проголосувати лише 35% росіян. За комуністів – 14%, а за ЛДПР – 9%. Я готов за них голосовать. И считаю, что это плохая сказка. Рейтинг партии низкий, поэтому даже пришлось привлекать Путина. Он ведь сам беспартийный. Председатель партии является Медведев, наш премьер-министр. Я являюсь противником
экономического курса нашего правительства. Вот, соответственно, за партию «Единая Россия» голосовать не буду. Я вообще против этой партии. Сейчас я даже подумываю я за Миронова. А вообще «Единой России» нет. Я, в принципе, голосовал до этого за нее, и почему бы и в этот раз не проголосовать. Ноги Путіну мити і цю воду пити готові кримчани, що підтримують окупанта. Журналісти провели опитування серед мешканців і гостей Сімферополя. Прихильники Путіна готові терпіти і проголосувати на вересневих виборах до Державної думи Росії за правлячу партію. За «Единую Россию». Ну, среди других партий там тоже приличнейшие люди. И идеи у них неплохие, все. Ну, кого-то же одного надо избирать. Поэтому нет вопросов. За «Единую Россию». Верю им. Ну, посмотрим, не знаю. Немножко потерпеть, и все будет в порядке. Да, за «Единую Россию». Ну, потому что там Медведев, Путин. А это те люди, которые сделали для Крыма очень много. За правящую партию, только за правящую партию. Потому что нам нравится. Потому что мы им считаем обязаны. И вообще в народе уже так говорится. Мы готовы у Путина ноги мыть и воду пить. Абітурієнти з Криму вивчатимуть кримсько-татарську мову і літературу у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка за пільговою системою і без сертифікатів ЗНО. Більше знає наш журналіст Ісмаїл Газієв. Деталі в сюжеті. Сергій Прищеп зупинився на спеціальності кримсько-татарська мова і література після декількох років пошуків. Спочатку вступив на картографа-геодесиста, потім спробував себе в психології. Про те, як буде використовувати диплом за звичайною спеціальністю, поки не замислюється. Інша мова, інша культура. Чим більше дізнаєшся про іншу мову, тим більше дізнаєшся про культуру і починаєш більше розуміти інших людей, саме тієї національності, саме тієї культури. Мавілія Ягяєва хотіла вивчати кримсько-татарську мову і літературу з дитинства. Для цього перевелася в Національну кримсько-татарську школу. Як в Києві відкрили спеціальність, подала документи. Я хотела усовершенствовать свои знания, я хотела свободно владеть этим языком. Хоть дома мы, конечно, и разговариваем на крымско-татарском, но у меня нет таких обширных знаний, к сожалению. И я думаю, что эта специальность, она мне поможет в дальнейшем. Я планирую работать на телевидении. Центр кримсько-татарської мови і літератури в університеті Шевченка працює 2 роки. За цей час сюди вступили близько 30 студентів. Більшість з них – українці. Для навчання тут створили всі умови. Є невелика бібліотека і сучасна техніка. Це наша бібліотека, в которой хоть и немало, но есть очень полезные книги, произведения наших писателей знаменитых. Також у нас словарі є, научні журнали. Цього року вступна кампанія в університеті Шевченка за спеціальністю кримсько-татарська мова і література почнеться з 11 липня. Для цього потрібно мати сертифікати з української мови і літератури, історії України та іноземної мови. Цього року наша спеціальність отримала нову назву «Кримсько-татарська мова і література». Англійська мова, тобто студенти, які отримають ступінь бакалавра, вони вже будуть мати в дипломі записані 2 іноземні мови, тобто кримсько-татарську та англійську, які вони поглиблено будуть вивчати, починаючи з перших днів навчання у нас. Для абітурієнтів з Криму під час вступу надаватимуться пільги. Ті, хто не здавав ЗНО, зможуть вступити за результатами іспитів. Ісмаїл Газієв, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Сайт «15 минут» тепер в Телеграм. Новини про Крим можна дізнаватися з популярного меседжера. Аби долучитися до стрічки новин, необхідно перейти за посиланням telegram.me/сайт 15 минут. Посилання можна знайти на сайті 15 минут. Завдяки меседжеру ви зможете отримувати новини одразу після публікації на сайті. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск новин з Софією Абляєвою о 19:30 та дізнавайтеся більше. Нехай щастить. Залишайтеся з нами. До побачення.